Вітаю вас, дорогі учні та учениці! Сьогоднішній відеоурок присвячено темі речення з однорідними членами. Як же знайти у реченні однорідні члени? Це мають бути слова, які відповідають на те саме питання, виконують ту саму синтаксичну роль і стосуються того самого слова у реченні. Тобто ці слова є рівноправними. Давайте розглянемо приклад. Весна розбудила, порадувала сонячними днями. Проаналізуємо це речення за планом. Спочатку знаходимо однорідні члени речення і визначаємо слово, якого вони стосуються. Ставимо запитання весна що зробила, розбудила, що зробила, порадувала. Визначаємо синтаксичну роль однорідних членів речення і з'ясовуємо, що в нашому прикладі це присудки. Також звертаємо увагу на розділові знаки. Тут у нас кома. Проте, пам'ятаємо, що разом із комою або замість неї може бути у реченні сполучник. Пропоную виконати таке завдання. Визначте, чи є в цьому реченні однорідні члени та з'ясуйте, яку синтаксичну роль вони виконують. А поки будете виконувати, поставте відео на паузу. І потім повертайтесь. Виконали. Перевіряємо. Отже, ми з'ясовуємо, що. Однорідні члени речення в цьому тут є, і вони стосуються слова пташки. Поставимо запитання: пташки які грайливі, які веселі? З'ясовуємо синтаксичну роль. Бачимо, що однорідні члени це означення і поєднуються вони за допомогою сполучника. Отже, однорідні члени. Можуть поєднуватися у реченні за допомогою сполучників та інтонації або за допомогою інтонації. Проте, не забуваємо про розділові знаки. Як же скласти схему речення з однорідними членами? Будемо працювати із прикладами, з якими сьогодні вже зустрічались. Для того, щоб відобразити у схемі однорідні члени, ми використаємо ось такі кола. І не забуваємо про розділові знаки та сполучники, які переносимо до наших схем. Як бачимо, у першому реченні однорідні члени поєднуються інтонацією, а у другому за допомогою сполучника та інтонації. Пропоную виконати наступне завдання. Перепишіть, будь ласка, ці речення, підкресліть слова, до яких відносяться однорідні члени речення, і визначте їх синтаксичну роль. Після цього складіть схеми. А поки що поставте відео на паузу і після виконання завдання повертайтесь до перегляду. А ми продовжуємо. Отже, при однорідних членах речення ми можемо поставити кому в разі, якщо між однорідними членами немає сполучників, або вони з'єднані певними сполучниками у значенні І, або у значенні Але. Проте в інших реченнях ми можемо не ставити кому. Якщо зустрічаються нам сполучники у значенні І, і ці сполучники є неповторюваними. Давайте виконаємо завдання. Перепишіть, будь ласка, речення і розставте, де треба розділові знаки. Після цього визначте однорідні члени та їх синтаксичну роль. Виконали. Продовжуємо. Першу частину завдання ми можемо перевірити вже зараз. Ви бачите, де треба було поставити розділові знаки. А друге завдання ми перевіримо, коли зустрінемось із вами на уроці. Переходимо до узагальнювального слова. Так, при однорідних членах речення може зустрітись узагальнювальне слово. Що ж це таке? Це слово, яке об'єднує однорідні члени своїм значенням. Найчастіше узагальнювальне слово представлене іменником, займенником або прислівником, які розділові знаки зустрічаються в реченнях із узагальнювальним словом? Все залежить від того, в якому місці розташоване узагальнювальне слово. Це може бути перед однорідними членами або після однорідних членів. Якщо узагальнювальне слово Зустрічається перед однорідними членами, то ми поставимо двокрапку. Якщо ж після, то поставимо тире. Ось перед нами два приклади. Давайте з вами з'ясуємо, де у нас узагальнювальне слово. Спочатку ми читаємо уважно речення і намагаємось зрозуміти його загальний смисл. Таким чином, у першому прикладі, ми бачимо, що у нас йде перелік. Продуктів, які потрібні для борщу. А отже, саме слово продукти буде у нас узагальнювальним. Поставимо запитання взяти що? Продукти. Проте я завжди раджу ставити обидва питання відмінкові, для того, щоб швидше, легше і точніше з'ясувати, який же відмінок. І тут ми бачимо, що у нас знахідний відмінок. У другому прикладі робимо те саме. І з'ясовуємо, що у нас є узагальнювальне слово вони, яке відповідає на питання що? І це називний відмінок. Отже, ми з вами знайшли узагальнювальні слова. З'ясовуємо, які ще слова в цих реченнях відповідають на ті самі питання, що й узагальнювальні слова. І з'ясовуємо це. Також ми можемо. Звернути увагу, що узагальнювальне слово у першому реченні виражене іменником, у другому займенником. Працюємо з реченнями далі. З'ясовуємо їх синтаксичну роль. Оскільки у нас у першому реченні знахідний відмінок, тобто непрямий, ми розуміємо, що це додаток. Так само ж підкреслюємо і узагальнювальне слово. У другому реченні і узагальнювальне слово. І однорідні члени речення, які його стосуються, будуть підметами. Тепер перевіримо, як ми поставили розділові знаки. Ми бачимо, що у першому прикладі слово продукти, що є узагальнювальним словом, стоїть перед однорідними членами. А отже, ми поставили двокрапку. У другому прикладі після однорідних членів. А отже, ми поставили тире. Увага! Узагальнювальне слово та однорідні члени речення виконують завжди ту саму синтаксичну роль. Запам'ятайте це. Як же скласти схему речення, в якому є і однорідні члени речення, і узагальнювальне слово? Ми вже знаємо, що маємо перенести у схему і позначення однорідних членів? І розділових знаків та сполучників, якщо вони є, і тепер знаємо, що до схеми війде і позначка узагальнювального слова. Також ми вже знаємо, що це кола, і їх має бути рівно стільки, скільки однорідних членів речення. У схемі позначаємо узагальнювальне слово трикутничком. Після цього ми ставимо розділові знаки. Як бачите, спочатку ми перенесли. Ті знаки, які ставляться між узагальнювальним словом та однорідними членами речення. Тепер ми перенесли ті знаки, які між однорідними членами. І ті, що ставимо в кінці речення, нам залишилося лише відобразити у схемі сполучники, які є і в першому, і в другому реченні. Переносимо їх. Давайте подивимось на ці схеми без зайвих позначок, щоб точніше їх собі уявити. А тепер я пропоную виконати ось таке завдання. Перед вами схеми речень. Складіть, будь ласка, речення, які будуть їм відповідати. Отже, ми сьогодні розглядали тему речення з однорідними членами. З вами Наталія Борисенко. Доброго здоров'я та гарного всім настрою!